чотирьох опор пішохідного мосту в Ужгороді льодохід пошкодив дві. Дірки з'явилися у другій та третій конструкціях, порушивши частину так званої діафрагми. Опори тут пустотілі і складаються з 8 стовпів, які з'єднані захисною бетонною діафрагмою. Такі пошкодження небезпеки не несуть, допоки цілі всі опори. Останні зараз частково беззахисні, пояснює досвідчений інженер Василь Стадник. Небезпека може ховатися лише внизу, та перевірити можливо буде лише коли рівень води впаде. Наразі ж міст цілком надійний, попри поважний вік у понад 70 років. Збудований приблизно 50-х роках, десь післявоєнний. Діафрагми не несуть навантажень, вони не є несучими конструкціями. Це є декоративні і захисні, щоб не попадало там сміття, корчохід, і нормально направляло струю течії. Коли відновлять пошкоджені частини, наразі невідомо, які попередня вартість робіт. На початку наступного тижня в Ужгород приїдуть фахівці з Івано-Франківського проектного інституту, аби спланувати подальшу роботу та зробити повне обстеження опор.